славний рід. Дбаємо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ. Закон тримається весь, і ця істина не згрід у грід, і ми, сміливі козачата, добро це будемо захищати. Все, що рідне, хай нам буде найдорожче і святе, рідна віра, рідна мова, рід і край наш на душе. А тебе скажіть, будь ласка, що ви вам козак, це крила не буде слово, щоб завжди було так, що цікавіше від нього. Козак, герой народу України. Козакувати справа непроста. Коли державу відбудуємо на залежу, красою слави запалає золота. Острів Хортиця, республіка козацька, ось де слава розквітла буйно цвітям. Ой, як боронили наші предки хвацько, острів України наше довголіття. Запорож завжди знає, звідки ворог затікає, зможуть легко переволти запорожці козаки. А це слово всі прочитайте, потім славу козацьку згадайте, аби не бути, аби не забути історію роду, аби бути гідними дітьми народу. Козаки – це вільні люди, козаки – безтаранні люди, козаки – борці за волю, за братів свою щасливу долю. Thank you.
останній подих літа та життя прохання. Та мелодія цій пісні серце розриває, чи останнє літо в мене я спитаю, та вона не знає.